Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. На сесії Білецької сільської ради створили спеціальну комісію, яка вирішуватиме, як приєднати мікрорайон Білої до електромережі. Всі комунікації, все підведено, все гальмує тільки енергопостачання, щоб цей мікрорайон став повноцінний житловий. На вулиці Чорновола в Тернополі почали вкладати бруківку. Це один з етапів капітального ремонту вулиці, який розпочали торік. Ми маємо доручення міського голови до Дня міста, да, навіть швидше до Дня міста, до Дня прапора, завершити ці роботи, цю ділянку робіт. 6 кілограмів польських монет, які знайшли на території монастиря отців Бернардинів, у Збаражі сьогодні розпочали досліджувати науковці. Найбільше в нас виявилося 20 грошей 1923 року та 10 грошей 1923 року. Дуже цікавими є монети 1 злотий, ну, на жаль, їх тільки поки що 4. Сьогодні на сесії Білецької сільської ради створили спеціальну тимчасову комісію із 12 осіб. Її члени мають вирішити, як приєднати мікрорайон Молодіжний до електромережі. На це в бюджеті сільської ради передбачено майже 1,5 мільйона гривень, каже білецький сільський голова Дмитро Малик. Однак, за словами юриста сільської ради Людмили Крамар, перерахувати ці кошти із сільського балансу на баланс обленерго не можуть. Подробиці у сюжеті. Перед сесією біля Білецької сільської ради зібралися близько 20 людей. Серед них Петро Майкович. Чоловік – власник будинку в мікрорайоні Молодіжний. Він розповідає, у цьому мікрорайоні близько 360 новобудов. В багатьох членів цього товариства Молодіжний, ну як в багатьох, процентів 10, напевно, є вже побудовані будинки, декілька років стоять законсервовані, і люди просто не можуть туди переїхати. Вода, газ вже навіть є підведено, вже газ ми підвели. Місяць тому назад. Але все гальмує тільки енергопостачання, щоб цей мікрорайон став повноцінний житловий. Юрист сільської ради Людмила Крамар пояснила ситуацію з коштами. Ми маємо право виділяти на кошти на капітальний ремонт, реконструкції, будівництво мереж зовнішнього освітлення, що знаходяться у власності територіальних громад. Якщо розглянути законодавство України і, зокрема, кодекс системи розподілу, яким керується Тернопільобленерго, значить в них автоматично у випадку здійснення оператором системи розподілу, це є обленерго, електрифікації території, що підлягає комплексній забудові, всі електричні мережі залишаються у власності оператора системи розподілу, тобто у власності Тернопільобленерго в даному випадку. В зв'язку з тим ми не можемо ті кошти виділити на цей проект, тому що якщо б це, зокрема, там ми побудували дитячий садочок чи будь-який проект, і це все лишилося у власності територіальних громад, то ми б ці гроші дали без всяких питань. Білецький сільський голова Дмитро Малик каже, вирішити ситуацію пробують 3 роки. На вирішення цього питання в нас є 1 450 000. Ці кошти, які можна, якби було в правовому полі, можна би було їх виділити. Але ми не можемо виділити, тому що це є приєднання. Ми не можемо платити за приєднання. Розумієте? Все. Також за коментарем ми звернулися до головного інженера Тернопільобленерго Степана Барткева. Він у відрядженні, тому розповів про ситуацію телефоном. Звичайно, що зверталися, то вони брали технічні умови у нас, вони виготовляли проектно-кошторисну документацію, повинні були оплатити плату за приєднання, тому що приєднання – це є платна послуга, не двосторонній договір виконання робіт по будівництву лінії, а платна послуга. За ті кошти, які вони мали оплатити ту платну послугу, ми повинні були побудувати їм лінії 10 кВт трансформаторної підстанції і лінії 0,4 кВт до їхніх будинків. На сесії сільської ради запропонували створити тимчасову комісію. Ці кошти 1 450 000, які ми планували перекинути, ми їх поки ще залишаємо. Тому що люди ще сумніваються. Якщо в нас буде можливість, ми створимо, давайте, комісію, і тоді ми вирішимо з тими коштами, що робити. За створення комісії в складі 12 осіб депутати проголосували одноголосно. 10 днів після сесії вступає рішення в законну силу, комісія засідає, вибирає між собою голову комісії, і не швидше. Ми можемо тільки в рішенні запропонувати, що вони повинні прозвітувати через місяць про виконання своєї роботи.
Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Сьогодні розпочали вкладати бруківку на вулиці Чорновола в Тернополі. Це ділянка довжиною майже 200 метрів від вулиці Івана Франка до Театрального майдану. Бруківку кладуть під час капітального ремонту вулиці Чорновола, який розпочався минулого року, повідомив начальник міського відділу технагляду Олег Вітик. Подробиці знає Ірина Терлюк. Ми знаходимося на вулиці В'ячеслава Чорновола. З 8 години ранку тут вкладають бруківку. Один із працівників фірми-підрядника, які вкладають бруківку, Олег Войсковський. Треба робити нормальну основу, підсипати добре щебня, давати цементу не жаліти. На 15-ту годину працівники фірми-підрядника вклали майже 80 квадратних метрів бруківки. Усього мають вкласти близько 1000 квадратних метрів, розповідає начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. За його словами, один квадратний метр бруківки коштує 200 гривень. Тут працює дві бригади тільки бруківки. Ну, досить потужно працює підрядник, тому що, якщо ви побачите, на майданчику і техніка відповідна, одні роблять, влаштовують корити дорожні з основою, інші роблять бруківку. І ми маємо доручення міського голови до Дня міста, да, навіть швидше до Дня міста, до Дня прапора, завершити ці роботи, цю ділянку робіт. Ми запитали у тернополян, чи задоволені вони, що вулицю Чорновола реконструюють. Дуже добре. Тут, певно, 100 років не було ремонту і дуже добре, що роблять. І зроблять для людей гарні доріжки. Ми почекаємо, зараз помучимося, але буде дуже добре. Можливо, ті кошти можна було кудись інше спрямувати, але як вже роблять, то вже не можуть так залишити, як є. Олег Вітик каже, ремонтувати другу частину вулиці Чорновола у Тернополі цього року розпочали на початку липня. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Загальна вартість капітального ремонту вулиці – 8 мільйонів 300 тисяч гривень, з них 6 мільйонів 700 тисяч з державного бюджету і 1 мільйон 600 тисяч із міського, повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський. Зазначив, роботи із благоустрою на вулиці Чорновола почалися в липні 2018 року. Там повністю замінили водопровід, відремонтували каналізаційну систему. Під час реконструкції провели демонтаж понад 20 самовільно влаштованих вивісок і дашків, повідомив заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Андрій Дроздовський. За його словами, тоді з міського бюджету на цей проект виділили 5 мільйонів гривень. Реконструювали проїжджу частину, розширили тротуар, змінили зелене насадження, висадили 25 червонолистих кленів, облаштували велодоріжку, 5 велопарковок, 5 ваз із декоративними барбарисами і також встановили 7 лавок і 6 сміттєвих урн. Двом людям, які травмувалися в аварії на Гаївському мосту, медики Тернопільської університетської лікарні надали амбулаторне лікування і відпустили додому. Ще одного травмованого, третього пацієнта, якого привезли до медзакладу, зі скелетною травмою доправили у відділ ортопедії. Йому зробили операцію. Про це повідомив головний лікар Тернопільської університетської лікарні Василь Бліхар. Четвертого травмованого, якого доправили до лікарні швидкої допомоги, прооперували і наклали йому апарат зовнішньої фіксації на кістки тазу. Зараз він при свідомості, перебуває у відділенні інтенсивної терапії. Про це нам повідомила заступниця директора лікарні швидкої допомоги Світлана Вус. Нагадаю, автопригода трапилася вчора ввечері близько 20-ї години в Тернополі на Гаївському мосту. Там зіткнулися дві легківки – Volkswagen і Renault, повідомила речниця патрульної поліції області Катерина Басалига. За її словами, внаслідок зіткнення травмувалося четверо осіб. Прибувши на місце події, попередньо патрульні з'ясували, що водій автомобіля Volkswagen не вибрав безпечної швидкості, не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу для руху та здійснив зіткнення з автомобілем Renault. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди було травмовано троє осіб, яких шпиталізували до медичного закладу. Також патрульні виявили у водія явні ознаки алкогольного сп'яніння, це різкий запах алкоголю, спорожнений рота, нечітка мова, також поведінка, що не відповідала обстановці. Водій пройшов огляд на визначення стану алкогольного сп'яніння на місці зупинки транспортного засобу. Результат показав 2,01 проміла. Це перевищує допустиму норму практично у 10 разів.
На місці аварії працювали 4 бригади швидкої допомоги, повідомила старший лікар зміни Ольга Гах. За її словами, у 53-річного водія «Фольксвагена» медики зафіксували закриту черепно-мозкову травму, струс мозку і травму шиї. У 62-річного пасажира «Рено» теж закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, рвані рани голови, закритий перелом грудної клітки, перелом ребер і травма хребта. У 30-річного пасажира «Рено» струс головного мозку, закрита травма грудної клітки. Цих 3 людей госпіталізували в університетську лікарню. Ще одного 26-річного пасажира «Рено» із закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку, забійними ранами, гематомою голови і травмою шиї медики доправили до лікарні швидкої допомоги, повідомила Ольга Гах. В районі Двоаркового мосту, що на межі вулиць Хмельницького і Крушельницької в Тернополі, тимчасово облаштують кільце. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні виконавчого комітету Тернопільської міської ради. Про це нам повідомив заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Андрій Дроздовський. Експериментальне кільце облаштують зі спеціальних блоків, каже Андрій Дроздовський. За його словами, встановлять його на тиждень, у п'ятницю, 9 серпня. Виготовлена проектна документація, виготовлена схема, погоджена в поліції і затверджена сьогоднішнім рішенням міськвиконкому. А проектна документація на постійне кільце зараз на даний час виготовляється і буде так само впроваджена. В цьому році плануємо. За допомогою цього кільця хочуть зменшити кількість автопригод та уникнути скупчення приватного і громадського транспорту у цьому районі. Спочатку в експериментальному варіанті, значить, зробити кільцевий рух в цьому місці, подивитися, як буде здійснювати розв'язка при встановленні кільця, чи покращить проїзд транспорту. Після того, як підтвердиться цей експеримент практично, значить, буде встановлено постійно в тому місці кільце і встановлено круговий рух транспорту. Я думаю, доречно, бо будуть якісь правила одні проїзду цього перехрестя і буде понятно, що хто кого пропускає. Так проскакує, хто кому вигідніше, хто як хоче. Я конкретно за. Рух швидше всього, що напевно, що ускладнить. Треба думати, якусь паралельну робити дорогу об'їзну, щоб розвантажити. Плюс Гаївський міст зремонтувати. А це може там якісь мікроскопічний відсоток і дасть зручність. Але поки його будуть робити, це буде теж навантаження, пробки і так далі. Зробити Гаївський міст, а тоді вже можна думати до кінця. А то тут не почато і там не почато. Постійно влада робить, хапається за що-небудь і толку нема ніде. Кілограмів польських монет, які знайшли 2 серпня у Збаражі на території монастиря отців Бернардинів, сьогодні розпочали досліджувати наукові співробітники Національного заповідника замки Тернопілля, повідомив заступник директора цього заповідника Вадим Гарбузенко. За його словами, монети сортують, чистять і записують до реєстру. Як це відбувається, Світлана Лазорик бачила. За моєю спиною знаходиться господарський двір Національного заповідника замки Тернопілля. Саме тут 2 серпня Юрій Ятищук знайшов у скляній банці 6-кілограмовий скарб. Нині в монастирі отців Бернардинів тривають ремонтні роботи. Яму, в якій знайшли монети, вирили для гасіння вапна. Копав-копав і докопався до якогось стікляного, роздушив, коротше, стікляний предмет, і звідти посипалися копійки, монети всякі різні. Позвонили директорові, приїхали, потім там поліція була, то все зафіксували, передали в музей. Монети зараз складають і описують. Інвентаризація триватиме місяць. Сортуємо їх по номіналах. Найбільше в нас виявилося 20 грошів 1923 року та 10 грошів 1923 року. Дуже цікавими є монети 1 злотий, ну, на жаль, їх тільки поки що 4. Дуже багато є монет ще не з номіналом, які не читаються, над ними треба працювати, і тоді можна буде сказати щось більше, після того, як їх почиститься.
Науковий співробітник Національного заповідника замки Тернопілля Володимир Данилейко показує кусок скла від посудини, у якій знайшли монети. За його словами, монети виготовлені з нікелю та бронзи номіналом від 1 гроша до злотого. Президент Польщі Станіслав Войцеховський вирішив замінити тодішні гроші, які ходили на території Польщі до 21-го року, а це саме марки і фенінги, він вирішив замінити на польські злоті. Якраз в цьому кладі, який був знайдений, в цьому скарбі, який був знайдений на території монастиря Озбережжі, ми можемо бачити монети саме в періоду 1923-1929 років. Можемо припускати, внаслідок чого, про те, що це є, може бути пожертвами парафіян костелу Святого Антонія. Після наукового дослідження монети виставлять в експозиційних залах Національного заповідника замки Тернопілля. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Державний історико-архітектурний заповідник у Збаражі, створений 8 лютого 1994 року, 15 січня 2005-го, заповіднику надали статус національного і перейменували його у Національний заповідник замки Тернопілля, повідомив Вадим Гарбузенко. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Завтра о 7:30 інформаційний день разом із вами розпочинатиме Ірина Терлюк. Я ж прощаюся з вами до завтра, бажаю мирного вечора і лише хороших новин.